Ірина Гудим – директорка одного із найбільших книговидавництв Миколаївщини, що функціонує з 2001 року. Олена Пивненко – студентка другого курсу одного з провідних вищих навчальних закладів. Незабаром вийде в світ її перша книга. Доброго ранку. Дякую, що завітали. 3 березня відзначають День письменника. І, безумовно, не зайве ще раз торкнутися цієї теми. І, напевно, що, Ірино, я звернусь до вас. Ви в цьому, знаєте, на цій кухні, скажімо, такої авторської, письменницької дуже давно. І от хотілося запитати, от що робити початківцям, які почали писати, хочуть, щоб їх книги були великими тиражами. От такі перші кроки письменникам. Ну, доброе утро. Я должна поздороваться со своими читателями, со своими шановальниками и, ну, и с вашей студией, потому что я очень люблю вашу студию, очень давно с вами сотрудничаю. Потому что каждая новая книга всегда в этой студии представлялась. Я хочу сказать, что город у нас очень феноменальный, и у нас огромное количество авторов, которые имеют уникальные литературные премии. Такие премии, как Шевченко, премии Венграновского, Вышеславского, Олеся Гончара, Ушакова. У нас 5 лауреатов премии Ушакова. Это ну, для такого небольшого города это вообще уникальная вещь. Поэтому эта земля рождает много талантов. А для молодежи я хочу сказать, что обязательно нужно найти свой путь, свое лицо. Обязательно нужна редактура, ну, какое-то видение более такое серьезное, профессиональное. Людей, которые посмотрят на эту работу со стороны. Ну и, конечно, публиковаться. Сейчас соцсети, сейчас очень много вещей, которые дают возможность позиционировать на широкую публику. Поэтому какие-то отрывочки публиковать, давать о себе знать. Я помню, такой был момент, когда ну, не было сетей Фейсбука, Инстаграма, и один из моих авторов, вот у него вышла недавно новая книга, Аркадий Суров, он просто свои стихи размещал на столбах. И вокруг этого прям вот происходила особая атмосфера, потому что люди, приезжающие в Николаев, возвращающиеся, была такая история, что одна из его одноклассниц, тяжелая ситуация, и вот она вернулась домой, и она не знала, куда она будет идти, как она будет двигаться дальше. И она увидела это стихотворение на Николаевском столбе возле ЖД вокзала. И там были слова, которые были обращены к ней вовнутрь. Конечно, это ее вот вдохновило и дало какие-то новые жизненные силы. Ну, с цієї історії зрозуміло. А про що взагалі пишуть миколаївські автори? От запитання. І ще ви кажете, що викладають у Фейсбуці, пишуть прозу і так далі. Ви є такі автори, з якими ви полюєте? І от хочете, так кажете, давай вже видавай свою книгу. От проходять такі процеси? Ну, чи ні? Такий процес пройшов, мабуть, з Олександром Терещенком. Ну, тут моєї заслуги немного. С ним работал Владимир Юрьевич Пучков, его отредактировал. Первые публикации были в «Вечернем Николаеве», а потом, когда появилась возможность его небольшие рассказы, которые пронизаны красивой самоиронией, какими-то замечательными образами, у него такой богатый, насыщенный язык, и тогда получилась очень классная, хорошая книга. И я хочу сказать своим тем людям, которые за мной следят, и те, кто полюбил творчество Александра Терещенко, вот 9 марта в научно-педагогической библиотеке будет встреча для тех, кто не успел встретиться с ним, потому что
было огромное количество на первой презентации. Я попросила его сделать еще одну. В 2 часа дня, 9 числа, Адмиральская, 31, мы вас всех ждем у гостей. Запам'ятайте сюда, Толино, я хочу до вас звернутися. Ми вас презентували як письменниця-початківець. Тобто вашої першої книги, вона ще не видана, я так розумію, ви над ній працюєте. Що це буде за перша книга? Розкажіть. Це фентезі, яке базується на скандинавській та слов'янській міфології. Але якщо ви зараз подумали, що я вам покажу звичайну міфологію, яку ми всі знаємо, то ні, це нове бачення. А взагалі вся історія, вона дуже цікава, довга і інтригуюча, тому що навіть головний персонаж, дівчина Єлень, вона є для читача великою загадкою. І ну, взагалі вся її доля на протязі всього циклу, вона є схованою під всіма замками. І щоб розгадати цю таємницю, їй доведеться пройти низку випробувань, яке приготувало для неї життя. І я вам хочу сказати, я б не хотіла опинитись на її місці. А, так, але ми почитаємо обов'язково. На якому етапі зараз ваша книга? Зараз книга йде на другу вичитку. Угу. Тобто вже зовсім скоро ми зможемо її побачити. Так, от ви кажете, друга вичитка, взагалі який шлях от письменника до того моменту, поки його книга буде видана? Пишемо потім на вичитку, да? От розкажіть, дуже цікаво, да, це за кулісся. Обов'язательна редактура, робота коректора, і вона відбувається не один раз, тому що потрібно дуже внимательно отнестись. Коли вже книга сформована на сверстана, ми ще раз читаємо, ну, переноси, якісь недочети, якісь... Сто раз будеш читати, все одно знайдеш якусь запятую, да, і маса опыта того, що потрібно обов'язательно вичитувати. Ну, а мое издательство уже много лет работает очень много с краеведческой литературой, но у меня были примеры очень активных, очень интересных и известных писателей, таких как Сергей Гаврилов, Галушкин, да, Стариков, ну, в общем, масса-масса интересных писателей и поэтов. Я всех сегодня, моих авторов, и не только моих, они поздравляю с днем писателя, желаю вдохновения, каких-то замечательных новых идей. Ну и должна сказать, что вот все эти книги будут в ближайшее время презентоваться. Это вот новая книжка об истории первой городской больницы, которой исполнилось в прошлом году 180 лет. Это книга о ребятах, которые пассионариях, которые уехали работать в Польшу. Их горький опыт. Ну, тоже очень интересная работа. Життєво. Олечко, ну а все-таки чому фентезі? Чому саме такий жанр? І як довго ви саме над створенням сюжету працювали? Ну, скажу про створення сюжету. Я десь почала замислюватись над сюжетом ще десь у 15-му році, тобто десь рік я думала. Просто думала, просто так? Думала, так, фантазувала, як це все можна скомпонувати, як це все можна подати читачу. У 2016 році я вже почала писати цю книгу і перші її сторінки, першу її адаптацію, можна так сказати, я видала на сайті для фікрайтерів. Так. От. Ну, а вже потім якось так пішло, що одна історія, потім друга, третя, поки я не зрозуміла, що треба йти у видавництво. З вами дуже швидко лути час, у мене стільки запитань для вас було. От ще таке до вас обох, от поради тому, хто зараз пише книгу. От може нас діляться людина, яка почала або намагається почати писати, от ваші поради. Як зробити, щоб вона була успішною, тиражованою і, можливо, від вас поради, як уже від письменника, якого є досвід, ну, принаймні, так, написання. Я думаю, що найголовніше – вірити в себе. Верить в себя, идти за своей мечтой и ничего не бояться. Найдется тот, кто обязательно поправит, найдется тот, кто скажет вам в спину, что не так, не важно. Не оборачивайте, идите своим путем. И, возможно, вот это желание вынесет вас на волну успеха.
Ну, я, мабуть, додам те, що важлива підтримка рідних. Якщо є люди, які вас підтримують, то шлях буде легким. Я вам ставлю, ще ви ще щось хотіли, да? Навіть якщо немає підтримки рідних, і близьких, і друзів, продовжуйте вірити в себе. У вас буде підтримка Ірини Гудим, тому що ну дійсно ви ну багато чого робите в своїй справі, допомагаєте і молодим авторам, і досвідченим, і це дійсно гарна справа. Я тепер від себе вітаю вас з ним письменника. Дякую, що завітали із рання до нашої ранкової студії. Нагадаю, що Ірина Гудим, директорка одного з найбільших книговидавництв Миколаївщини, та Олена Пивненко, письменниця початківіця, чекаємо вас із презентацією книги в нашій студії.